Вітаю вас. Це «Вікна» у студії Володимир Павлюк. Далі говоримо про таке. Луцько-легковик увігнався у людей на пішохідному переході. Водій навіть не гальмував. Він тікав від копів. Це Гугілашвілі. Ще вчора він був заступником міністра внутрішніх справ і по-хамськи наїжджав на копів, що його не впізнають. Тепер впізнають, але він уже не заступник. Нахабність площею 500 квадратних метрів. У Києві в притул до багатоповерхівки встановили величезний кіоск. І демонтувати його ніхто не може. У Луцьку підліток узяв без дозволу батьків автівку та разом із двома друзями ганяв містом. Їх помітили патрульні та поїхали слідом. Аби відірватися від копів, хлопець натиснув на газ та влетів у пішоходів. Серед постраждалих – 5-річний хлопчик, але в найтяжчому стані – його мама. Ми стояли всі, виходить, на пішоході, він їхав і збив 4 людини, чи не наїхав на всіх. Як легковик жене просто в натовп, зафільмували камери спостереження. Водій навіть не гальмує і збиває людей, що вже почали переходити дорогу. Перехожих розкидає у різні боки, а кермувальник тисне на газ та зникає. Серед них була і Вікторія. У жінки травмовані ноги. На одну ногу прийшовся удар машини, а на другу він просто проїхався. Окрім Вікторії, постраждало ще 5 людей. Серед них 5-річний хлопчик, який переходив дорогу з мамою. Вона дістала найтяжчі травми. Нині за життя 39-річної жінки борються медики. Важку черепно-мозкову травму, перелом правої верхньої кінцівки, лівої нижньої кінцівки. Травми вкрай важкі. Пацієнтка без свідомості. На даний момент вона перебуває далі без свідомості на апараті ШВЛ. Її малюка вже перевели з реанімації, він під наглядом медиків. Решта постраждалих відбулася легкими забоями, і після огляду їх відпустили додому. Як з'ясувалося, при кермі шаленого легковика був 16-річний підліток. З ним ще двоє на рік молодших друзів. Кермувальник поцупив автівку в батька та заходився гасати містом. Свої пригоди хлопці знімали та поширювали у соцмережах. Автівку, що порушує правила дорожнього руху, помітили патрульні та кинулися її наздоганяти. Під час переслідування підлітки дали газу і, ігноруючи червоний сигнал світлофора, протаранили юрбу пішоходів. Та далеко заїхати їм не вдалося. Вони керували автомобілем, не впоралися з керуванням, наразі здійснили наїзд на дерево. Коли відбулося саме зіткнення, водій і два пасажири з автомобіля вибігли, всі троє були затримані працівниками патрульної поліції. Сам водій та його товариші не постраждали. Усі вони – студенти, першокурсники місцевого училища. Родина неповнолітнього кермувальника живе ось у цьому будинку. Батько за кордоном на заробітках. Тож син скористався моментом та взяв ключі без дозволу матері. Вона стояла довго, бо батько за границею трошки працював. А вона стояла, я не знаю, він права має чи не має. Нині правоохоронці розслідують усі обставини аварії. За попередніми даними, підлітки були тверезі. Спочатку хлопець розказував, що відмовили гальма, ще якісь причини придумував. Рухався він з дуже великою швидкістю, але це ще також буде встановлено в процесі досудового розслідування. Неповнолітній водій нині в ізоляторі тимчасового тримання. Йому вже оголосили про підозру і найближчим часом обиратимуть запобіжний захід. За порушення правил дорожнього руху, що призвело до травмування людей, кермувальнику загрожує до 3 років позбавлення волі. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», СТБ. Скандальний заступник міністра внутрішніх справ Олександр Гугілашвілі пішов з посади. У суботу з'явилося відео його спілкування із поліціянтами у зоні ООС, а потім кадри розмов із київськими патрульними. Після того, як відео потрапило у мережу, звільнити Гугілашвілі закликав президент. Анастасія Ячкалова докладніше. Узнав мене чи ні? Ні. Дуже начальство не узнає. Заместитель міністра внутрішніх діл. Це відео з нагрудної камери київських поліцейських. Його надіслали журналістам «Української правди» самі копи. Після того, як 2 дні тому в мережі з'явилося схоже знімання, але вже з блокпосту в зоні ООС. Заступника міністра тамтешні патрульні теж не впізнали і теж проводили перевірку документів. А от такі фотографії у вас з заместителями міністра висять чи ні? От такі
Он как у меня, он один. Ну вот теперь буду знать. Да. А, ты теперь да. будешь теперь знать. Теперь я рад с вами познакомиться. Три года уже за рад с вами познакомиться. А теперь и я тебя знаю, дружок. Замміністра внутрішніх справ Олександра Гугілашвілі, якого не знали в обличчі навіть власні підлеглі, після цих розбірок уславився на всю країну. У відомстві він відповідав за боротьбу з наркотиками. Я не должен здесь тратить время, объясняя тебе и доказывая тебе, что я заместитель министра. Відео з нагрудних камер патрульних Києва знято ще 24 листопада. На ньому поліцейські спокійно і виважено пояснюють Гугілашвілі, що просто виконують свою роботу і мають перевірити, чи справжній оперативний талон у водія автівки. Це такий документ, що дає перевагу на дорозі. Скажи мені, є якийсь в цьому місті, який включить маячки, покаже копу талон, і він буде на... оформляли народного депутата Киева, он ехал по левому оперталону. Ты что, что ли, тут тупой? Чего вы так общаетесь? Ты что, вообще я не понял. Президент Володимир Зеленський ще після першого відео за участі Гугілашвілі заявив, єдина реакція, щоб міністр Денис Монастирський звільнив такого заступника. Демократична держава не може існувати без звичайної людської рівності. Зокрема, без рівності тих, хто обіймає будь-які державні посади, і тих, хто їм підпорядковується. Сам Олександр Гугілашвілі спершу перепросив за свою поведінку, мовляв, був надмірно емоційний. Ну, зараз ти вже зрозумів, що я заміститель міністра, або так і не зрозумів? А вже від сьогодні Гугілашвілі більше не заступник міністра, не став чекати на результати дисциплінарного провадження і написав заяву на звільнення. Так, я винен. Це показовий приклад для всіх, як не треба себе поводити. До заяви додав звіт, у якому розповідає, що зробив за 3 роки на посаді. Торік, у жовтні, Гугілашвілі отримав орден за заслуги 3-го ступеня від президента Зеленського. Анастасія Єчкалова, програма «Вікна», СТБ. Негода в Україні знеструмила 187 населених пунктів у 5 областях. Найбільше зачепило Львівщину та Івано-Франківщину. Подекуди люди сидять без світла вже 2-й день. Чого ще чекати від погоди найближчими днями? Дивіться в нашому огляді. Не квапитись, не робити різких рухів, а краще взагалі не виїжджати без зайвої потреби. Про таке просять рятувальники водіїв на Прикарпатті. Через ожеледицю і мокрий сніг дороги перетворилися на ковзанку. Напередодні там хурделило, так що кілька населених пунктів лишились без світла. Автівки витягали із заметів. Пішла, молодці. На Львівщині через ожеледь сьогодні пересуваються ось так, неквапно. А у самому Львові, у Стрийському парку, літню жінку придавило гілкою, що не витримала ваги снігу. 67-річна пані зараз у лікарні. У неї діагностовано закриту хребетну травму. Її чекає ще ряд дообстежень для того, щоб визначитися з подальшою тактикою лікування. Мама 54-го року народження, вона гуляла зі своїм песиком і хотіла сфотографувати там якісь гарні ялинки. Почула тріск. Так, це і міський парк. Ну, звичайно, випало багато снігу, але я не знаю, чи як мають служби добре контролювати ці питання, щоб такого не ставалося. Маємо і першого пацієнта з обмороженням. 54-річного чоловіка знайшли працівники залізниці. Він лежав непритомний просто посеред колій. Як з'ясувалося пізніше, чоловік був на підпитку. Його шпиталізували. Добу він провів у реанімації. Нині чоловіка вже перевели в центр термічної травми. Лікарі принагідно нагадують, як надати першу допомогу при обмороженні. Звертаємося до людей. Коли є відмороження, зняти одяг мокрий, закутати в теплу тканину, не мастити ніякими мазями, кремами, гарячого чаю з лимоном і пиття, і помалу зігрівати, і слідкувати за станом кінцівки, не вживати алкоголь. Опади, переважно мокрий сніг, західним областям синоптики обіцяють і завтра, але недовго. Решту країни чекає мряка через високу вологість і температура від -2 до 3 тепла. На сонце може сподіватися лише Закарпаття. Утім, на високогір'ї туристів попереджають про можливість лавин. Поліна Спасенко, програма «Вікна», СТБ. Не пустили заїхати на територію медзакладу та ще й відлупцювали. Так про свій візит до Олександрівської лікарні розповідає Дмитро Калько. Каже, їхали з дружиною до хворої родички, а охоронець зачинив перед ними шлагбаум і відлупцював металевим кийком. Та так, що руку Дмитрові зламав. У лікарні ж розповідають зовсім іншу історію. Охоронець, навпаки, захищався від Дмитра. То хто ж кому провокатор, з'ясовувала Ксенія Павлишин.
не впустили на території лікарні та ще й відлупцювали палицею, обурено розповідає Дмитро Калько. Одолжені ж не треба. Тоді не заїжджайте сюди в машині. А як нам завести? Чоловік каже, із дружиною везли тещі передачу в Олександрівську лікарню, де жінка лежить в стаціонарі. Втім, охоронець, за словами чоловіка, закрив перед автівкою шлагбаум і не дозволив їзд. Ще й поставив перед автомобілем Дмитра стільця. Отакий саме стілець, але нижня його частина металевий. Стілець поставлений був перед моєю машиною. Я отак буквально вийшов з машини, взяв отак цей стілець і вишвирнув його туди наверх. На пагорб на цей. І тоді, як розповідає Дмитро, охоронець наче оскаженів і кинувся на нього зі стусанами і балончиком із перцевим газом. Я намагався сісти в салон і відчув, як ззаду на мене нападає людина із застосуванням сльозогінного газу. І це було декілька таких натискань на цей балончик. Якийсь період часу я намагався його відштовхнути для того, щоб сісти в машину та протерти очі, зачинитися від нього. А опісля, за словами Дмитра, охоронець взявся гамселити його металевою палицею. Я вбився. Ти дурак, ти нападає. Ти що робиш? І одним з ударів, каже Дмитро, пошкодив йому руку. Чоловік одразу ж пішов у кабінет головної лікарки Людмили Антоненко, аби поскаржитись на працівника. Це все напишете письмо, ми чекаємо поліцію, будемо розбиратися. Дивіться, мені треба зараз, я весь в газу, і я от маску одягаю, мені пече всю сльозову. Мені треба просто... Це все загляне лікарі. Так, дякую. Меддопомогу чоловікові у травмпункті, звісно ж, надали. Однак у лікарні зовсім інша версія цієї історії. Охоронець погодився пропустити автівку Дмитра на територію, втім запитав, скільки часу той перебуватиме у медзакладі. Добре, вам скільки часу треба? Не знаю, як заберемо. Ну, бо ще доктор має вийти і поговорити. Давайте, я вас пущу. Ні, не треба. Доктором, машина там не повинна стояти. Смотрите, нам одолжені ж не треба. У лікарні певнять, охоронця спровокували, і крісло, яке Дмитро відкинув буцімто на узбіччя, ледь не поцілило у їхнього працівника. Відтак він захищався, а не нападав, запевняє правозахисниця лікарні. Така ситуація обурила даного громадянина, почав всіляко ображати охоронця. Стояв металевий стілець, дана особа взяла цей металевий стілець та кинула його в охоронця. Як уже мені пояснювали свідки даного інциденту, що він напав на нашого охоронця, вдарив його в область паху, в голову. Наразі 50-річний охоронець перебуває на лікарняному. Як запевнили, у медзакладі має чимало синців. До речі, у день, коли стало відомо про конфлікт поблизу Олександрівської лікарні, муніципальна варта Києва опублікувала ось це відео на своїй офіційній сторінці. Це відео річної давнини. Конфлікт трапився у департаменті земельних ресурсів. Активісти намагалися потрапити у кабінет директора, прориваючись через муніципальну варту. На протязі минулого року приблизно 30 випадків було насправді, коли оця от особа намагалася прорватися з повним порушенням будь-якого режиму, там об'єктового режиму, елементарних норм суспільної поваги всередину власне цієї комунальної установи. Тоді ж у муніципалів теж трапилася сутичка з Дмитром та його прибічниками. У такий спосіб вирішили підтримати охоронця лікарні, кажуть вартові. Адже рік тому опинилися у схожій ситуації. Чим більше конфлікт розвивався, тим, власне, цій людині було вигідніше. Тому що далі методи фізичного впливу, далі бійка, далі виклики поліції, далі позиціонування себе як жертви, жертви произволу, жертви побиття. Дмитро ситуацію з муніципалами пояснив. За законом, мовляв, мав право на вільний вхід до управлінського органу. Навіть у такий спосіб. У нас є купа нормативних актів, в тому числі закон України про вільне пересування, який гарантує вам вільне пересування і доступ до державних органів, в тому числі. Це ж можна зробити по-людськи. Так, в будь-якому випадку до нас застосовувалася сила. Тож хто насправді провокатор, а хто захищався, невідомо. Адже відео початку бійки немає, як і камер спостереження на тому паркінгу, які могли б прояснити ситуацію. Наразі у поліції дві зустрічні заяви – від охоронця лікарні і від Дмитра. Обидві про напад. Наразі поліція з'ясовує усі обставини цього конфлікту. Втім, якщо охоронця таки визнають винним, йому загрожують виправні роботи терміном до 1 року. Ксенія Павлишин, Поліна Спасенко, Ілля Кондратенко, програма «Вікна», СТБ.
Далі про нахабність площею 500 квадратних метрів. У Києві впритул до багатоповерхівки спорудили величезний кіоск. Настільки впритул, що пройти між ним і будинком неможливо. Ще й дерева зрубали, аби розчистити місце для цієї немалої архітектурної форми. Те, що вона зведена з порушеннями, визнають у КМДА, але наразі демонтувати її не можуть. Чому? Дізнавався Владислав Солов'єв. Ще декілька днів тому на цьому місці не було цього доробла. Тут росли багатолітні дерева, ходили люди, як раптом просто посеред газону та впритул до будинку побудували ось цей величезний мав. Ну це був грохот, це тут все в домі ходуном ходило. От вони це люди проснулися, вийшли на вулицю. Що другій годині ночі завозити оці мафи, під'їхали лафети, почали їх вигружати, крани, все. Люди вийшли, викликали поліцію. Щоб встановити зовсім немалу архітектурну форму, площею понад 500 квадратних метрів зрубали з десяток дерев. От місцеві жителі й обурилися новим сусідством. Бо про зелену зону під власним будинком дбали не один рік. У нас бузок тільки почав свісти. Тільки. І ті приїхали. Один раз вигрузили мусор. Ну, не мусор, а бетонні пліти. Дерев'я порубали, там береза стояла до третього етажа. Здесь плодоносила обліпіха. Груша почала плодоносити. Ну і, звісно, те, що ми тут сажали, все це розтоптано, уничтожено. Перекрив мав велетені доріжку до під'їзду. Тепер жителі вимушені добиратися до власного будинку лише дорогою, де їздять машини. Мама з коляскою їде, вона повинна їхати по дорозі чи де вона повинна? Вона ж не може залетіти під'їзд. І якщо їде машина, що робить? Машині стоять, мамі тікають, що робить? У нас немає можливості потрапити нормально до під'їзду. А якщо це людина похилого віку, у нас є інваліди. Як інвалід на колясці може під'їхати? Як? Міські урядники підняли документацію. Виявилося, ця територія була приватизована ще у 2004 році. На яких підставах – перевіряють. Але на встановлення МАФу жодних документів власника немає. Та й нарікають, звели об'єкт із численними порушеннями. Просто під ним опинилася магістральна труба. Крім того, неприпустимо близько до житлового будинку. Повинно бути не менше 10 метрів. Ну, тут менше метра навіть. Тут 25 сантиметрів, ми переміряли. Утім, демонтувати на закони МАФ КМДА не можуть, бо, мовляв, немає рішення суду. Зараз ділянка перебуває в приватній власності. Тобто департамент вживає заходи на землях комунальної власності. В цьому є і проблема цього питання. Тому, на жаль, ну, такі ситуації є в Києві, вони не поодинокі, але тут дійсно маємо слідувати по закону. Тим часом власник вже здає приміщення в оренду. Жителі з острахом очікують нових сусідів. Адже під що саме звели цар мав – таємниця за сімома замками. Нічого не відомо. Схоже на крематорій. Владислав Солов'єв, Юрій Грядовкін, програма «Вікна», СТБ. Півсотні смерчів пронеслися Сполученими Штатами. У руїнах цілі квартали. Щонайменше 94 людини загинули, але вже зрозуміло, жертв може бути більше. Ця серія торнадо – одна із найбільш смертоносних та руйнівних за всю історію країни. Що по собі залишила стихія, покаже Леся Красун. Зруйновані будинки, потрощені автомобілі, видерті з корінням дерева. Затишні американські містечка нині лякають своїми постапокаліптичними пейзажами. 50 руйнівних вихорів пронеслися 5 штатами. Наслідки торнадо жахають. З лиця землі стерті цілі вулиці та квартали. Жалобні дзвони над Мейфілдом. Містечко в Кентукі чи не найбільше постраждало від стихії. В руїнах лежить церква. Люди зібралися під нею, щоб вшанувати пам'ять тих, хто загинув пекельної суботньої ночі. Ми плачемо за загиблими та шлемо обійми і слова підтримки одне одному. Ми молимося за майбутнє, за те, щоб підвестися і рухатися далі. Уже відомо про щонайменше 94 жертви торнадо. Скільки точно людей загинуло, як і точної кількості зруйнованих будинків, поки що не називають. Рятувальна операція досі триває. Надзвичайники розгрібають завали та шукають під ними людей. Посеред руїн того, що колись було будинками, мешканці намагаються знайти вціліле майно. Жителі, які зазнали удару невгамовної стихії, з жахом згадують про це. Торнадо прийшов з-за того пагорба і промчав через усе наше місто. Тут мешкав мій друг Джо, військовий ветеран. Його дім геть зруйнований, йому потрібна допомога. Клара, моя приятелька, жила на іншому боці вулиці, і ми намагаємося розчистити під'їзд до того, що колись було її будинком.
Це схоже на кадри з фільму. Ми таке бачили по телевізору. Однак ніхто й уявити не міг, що подібне може статися з нами. Божевілля якесь. Тисячі американців втратили не лише домівки, а й роботу чи бізнес. Брітані Саліван, власниця міської аптеки серед них, каже, що жити їй є де, а от грошей на життя нема де взяти. Це схоже на війну, наче тут вибухнула бомба. На щастя для нас, ми втратили лише бізнес. Наші будинки вціліли і всі наші працівники живі. Зруйновані суд, в'язниця, великий логістичний центр, школа та пожежна частина. Мейфілдська фабрика з виробництва свічок обвалилася просто на голови працівників. У цехах була понад сотня людей. Врятувати вдалося 40. Підприємство перетворилося на суцільну купу металу. Рятувальникам довелося повзати поміж руїн, щоб дістатися до людей. Я бачив там покинутий рюкзак, бачив пару черевиків. Ці речі свідчать про масштабну трагедію в Кентукі. Ми знайшли телефон, на якому 27 пропущених викликів. Ми втратили батьків, братів, сестер, синів та дочок. Ми будемо сумувати разом. Однак і відновлюватися ми будемо разом. Смертельна стихія наскочила одразу на 5 штатів. Найбільші смерчі пройшлися Кентукі, Іллінойсом, Арканзасом, Теннессі та Міссурі. Трохи менші вихори господарювали в Міссісіпі, Огайо та Індіані. Півсотні торнадо залишили за собою смугу спустошення завдовжки 300 кілометрів. Леся Красун, програма «Вікна», СТБ. Українські військові під Авдіївкою отримали новий комплекс відеоспостереження. Вартість обладнання, а це прилади нічного бачення та камери з потужним зумом, майже 1 мільйон гривень. Кошти на це перерахували понад 5 тисяч українців, а половину потрібної суми додав фонд Порошенка. П'ятий президент сьогодні власноруч передав батальйонний комплекс військовим. Є два фактори, які зупинять Путін. Фактор перший – це міць і потужність Збройних сил України. Зупиняє в першу чергу Путіна та ціна, яку він заплатить у випадку безглуздого рішення перетину лінії зіткнення і розгортання широкомасштабного наступу на Україну. Дестабілізація на українському кордоні матиме для Росії значні наслідки. Про це Путіна попередив прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Із президентом Росії очільник британського уряду мав телефонну розмову. Британія занепокоєна скупченням російських військ, заявив Джонсон, і закликав Путіна зменшити напруженість на кордоні. Як змусити Москву відмовитися від нападу на Україну, сьогодні обговорювали і європейські дипломати. Литовський міністр закордонних справ не має сумніву, що Росія готує повномасштабну війну. Європейські дипломати висловили підтримку нашій державі, а Росію застерегли. На будь-які агресивні дії Європа відреагує економічними санкціями. Ми працюємо в режимі стримування. Наша мета – запобігти кризі. Але ми посилаємо чіткий сигнал. За будь-яку агресію проти України Росія заплатить високу ціну. Тисячу гривень за повну вакцинацію українці зможуть отримати уже з кінця цього тижня. Про це сьогодні повідомив Володимир Зеленський. Пенсіонери зможуть витратити 1000, зокрема, і на ліки. А решта щеплених громадян – на кіно, театр, музей чи квитки на потяг або літак у середині країни. В Офісі президента так розраховують заохотити українців вакцинуватися від коронавірусу. Верховна Рада раніше вже виділила 8 мільярдів гривень. Отримати гроші можна через додаток «Дія». Для цього треба мати електронний сертифікат про повну вакцинацію. В Україні стартував національний тиждень читання. Видавці закликають протягом найближчих 7 днів говорити про книжки, купувати їх собі, близьким на свята. Про улюблену книгу у соцмережах вже розповіла перша леді України Олена Зеленська. А спікер парламенту навіть дав нардепам список книг для читання на канікулах. В середньому один українець за рік витрачає на книжку не більше 20 гривень. Книгарні закриваються нині на всю країну, їх залишилося не більше 200. Тож після тижня читання видавці запланували книжкову революцію. Емма Антонюк розповість більше. Книжки вона не лише читає, а й гладить та вдихає запах паперу. Катерина Миколаївна працює з книгами довше, ніж я живу на світі. З 80-х років прийшла консультантом. Це я працювала на Хрещатику, двохповерховий був магазин, він найкращий, найбільший був в Україні, «Знання» називався. А де зараз він?
А його нема, там бутік. На бутики, кондитерські та просто складські приміщення. Протягом цього року перетворилися півсотні українських книгарень. Під час коронавірусу, під час цієї пандемії – це просто катастрофа. І видавництва зникають, і книгарні зникають. В Україні на 200 тисяч людей припадає одна книгарня. Книгарі називають цю ситуацію катастрофічною, бо це один із найнижчих показників у Європі. Для порівняння, у Німеччині одна книгарня припадає на 15 тисяч мешканців, у Польщі та Данії – на 12 тисяч, у Нідерландах – одна книгарня на кожні 10 тисяч громадян, у Фінляндії – на 7. Книжкова революція – так називають законопроєкт, який має реанімувати книжковий бізнес, що вмирає. Зараз всього на всю країну 200 книгарень. Кількість може за 2 роки збільшитися вдвічі до 400, але 400 – це абсолютно несприйнятна цифра. А у нас має бути щонайменше 1000 книгарень, і це все одне буде менше, ніж в Польщі. Микита Потураєв – один зі співавторів законопроєкту. Документ передбачає пільги на оренду приміщень для книгарень, нижчі податки для видавництв та сертифікат на 700 гривень кожній українській дитині, яка досягає 14 років. Для цього пропонують щорічно виділяти з бюджету майже 500 мільйонів гривень. Тепер майбутнє українського книжкового ринку залежить від народних депутатів та їхнього бажання проголосувати за профільний законопроєкт. Мені ж цікаво, наскільки щиро вони переймаються українськими книжками, та чи читають їх самі. Які книжки від українських видавництв протягом року ви прочитали, які вам запам'яталися? Я зараз що читаю? «Баба мала мага» і дитячі книжки для своїх дітей. Це треба прививати у дітей, тому що насправді сьогодні будемо відверті. Нема такої культури у дітей читати книжки. А у дорослих ви для себе що читали минулого року? Ви знаєте, яка статистика? На сьогоднішній день взагалі середньостатистичної України читає пів книжки в рік. Протягом року українці купують у 5 менше книжок, ніж поляки, і в 10 менше, ніж німці. Українських видавців не читав, а про економіку книжки читав. Дякую. А яких тоді видавців, якщо не українців? Ну, я не пам'ятаю. Так, яких країн? Доки вітчизняні видавництва намагаються відштовхнутися від дна, ринок заповнюють російські. Вони відкривають дочірні офіси в Україні, фактично виробляючи російську книгу на місці. 48 закону власті, потім «Ніси» – це теж є така книжка. Що протягом минулого року ви прочитали з українських видавництв? З українських видавництв я полюбляю вірші і полюбляю ще, ну, буде дуже кумедно звучати, але я полюбляю шкільну програму, інститутську програму, там Тараса Григоровича Шевченка. У цій книгарні кілька величезних зал ущерть заповнених книжками. Це не тільки Тарас Григорович Шевченко, а й сотні сучасних авторів, переклади бестселерів, про які говорить увесь світ, науково-популярні книжки, мемуари, твори нобелівських лауреатів, а ще енциклопедії, комікси, любовні романи, детективи, українська та світова класика. Словом, нардепи рятуватимуть цей бізнес вже на перших сесіях нового року, а ми з вами можемо почати вже завтра, обираючи святкові подарунки рідним та близьким. Там кажуть, от книжка помре, паперова ніколи не помре, тому що це книжечка, її треба взяти в руки, її треба розглянути, пощупати. Ема Антонюк, Сергій Дикун та Дмитро Строкач. Програма «Вікна СТБ». У Національному палаці «Україна» відкрили новорічну ялинку і презентували новорічний мюзикл «Нова снігова королева». Він триватиме з 24 грудня по 6 січня. Головну роль у ньому зіграє Ольга Полякова. Подробиці дізналася Ірина Шлепніна. Я королева ночі сьогодні точно. Фани Олі Полякової сьогодні надвечір прийшли подивитись, як їхня кумирка запалюватиме новорічну ялинку біля Палацу Україна. Портрети Полякової з анонсу мюзиклу тут всюди. Я вела фан-сторінку Олі вже майже 4 роки. Тепер я збираю Оліних фанатів, аби влаштовувати флешмоби. Полякова й сама влаштувала флешмоб на автівці з написом «Королева». Від її королівського вигляду шоумен Дмитро Коляденко втратив дар мови. Костюм Олі Полякової «Сніжної королеви» можна ставити в Луврі. І щоб люди любувались в метрі, ну, тільки руками не можна трогати. Там стільки камней, там такий головний убор, там такі кристали. Якщо б я була дівчина, я б в ньому вийшла б замуж, мабуть. Ось так я б його захотіла, це плаття. Раз, два, три!
Ялинку біля палацу «Україна» прикрасили як Полякову – блискучими сотнями корон, натякаючи на головну подію цієї зими – сімейний мюзикл «Нова снігова королева». Розчулена Оля Полякова згадувала, як в свої 9 років вперше зі школою їхала з Вінниці в Київ на новорічну ялинку в палац «Україна». Ми їхали в Київ, ми тряслися в автобусі, їли яйця, курку, а потім приїхали, і тут були подарунки. Я не знаю, зараз їздять же на головну з усієї країни, школи возять, це роблять зараз. Якщо не роблять, то робіть це, тому що в нас дуже красиве шоу. Красиве шоу із розмахом обіцяють в палаці «Україна» з 24 грудня. Ми такою креативною групою брейнстормили і знайшли цю таку штуку, як ми можемо це зробити в 2021 році. Мюзикл має мало чого спільного з відомою казкою Андерсена. Події розгортаються на просторах інтернету. Іноді люди, вдаваючи із себе не тих, ким вони являються у справжньому житті, надаючи дуже великого сенсу лайкам, репостам, підписникам, втрачають щось головне в своєму житті. І про це теж цей мюзикл. В сценічній історії з'являються нові персонажі, як от Санта-Клаус. У секреті тримають і те, кого ж зіграє Дмитро Коляденко. Мені так хочеться вам розказати, я не можу по контракту розказати, кого я буду грати. Я в восторгі. Мені здається, це буде настояща головна ёлка України. Обіцяють їй багато гумору. Сценаристи, квартал 95. Гумор завжди повинен бути у виставах, в мюзиклах, скрізь. Останній тиждень до прем'єри мюзиклу артисти присвятять репетиціям нон-стоп. У своїх очах. Ірина Шлипніна, Євген Задоя, програма «Вікна», СТБ. Вікон стає більше. Тепер ми маємо сайт «Вікна.ТВ». Це ресурс, який допоможе розібратися у тому, що відбувається, і зрозуміти, як це вплине на ваше життя. Чому «Вікна ТВ» треба додати в закладки? Редакторки сайту розповіли Аліні Матвійчук. Це «Ньюзрум Вікон». Ви його часто могли бачити у наших сюжетах. Тут журналісти готують свої матеріали до виходу у телеефір. Але тепер «Вікон» стає більше. Адже «Вікна» тепер можна не лише дивитися, а й читати. У нас з'явився сайт. «Вікна.ТВ. Знайомтеся». Такий вигляд має сама сторінка, а усі ті, хто відповідає за її наповнення. Валерія – головна редакторка сайту. Першочергово на сайт варто заходити за ексклюзивними матеріалами і коментарями, оскільки саме на цьому ми робитимемо акцент. Ми не стільки про оперативне висвітлення новин, а скільки про їх тлумачення. Скажімо, як та чи інша подія вплине на життя українця, українки. На сайті «Вікон» буде 5 головних категорій новин. Основна категорія для тебе, оскільки ми хочемо, аби сайт був своєрідним особистим простором для людини, твоя робота, батьківство, психологія, сімейні стосунки, тощо, це буде у першій категорії. Ось, але на початку завжди буде хедлайн, тобто найважливіший матеріал на даний момент. Якщо там вводять економічний паспорт, наприклад, щоб вона знала, що це таке, як його будуть оформлювати, чи буде така ініціатива корисною для неї та для її дитини. І будемо, звісно, говорити про проблеми, які в нас є. І не проблемами єдиними. У категорії «Історії» ви знайдете розповіді та повні версії інтерв'ю з найцікавішими героями програми «Вікна новини». В ефірі не так багато часу, і саме на сайті ми можемо цю історію детальніше дослідити, розповісти історії, які не лише надихатимуть, але й чіплятимуть, я думаю, до глибини душі. Крім того, на сайті можна дізнатися чиюсь експертну думку, почитати новини шоу-бізу, вивідати рецепт, наприклад, домашнього з ефіру від Євгена Клопотенко або пройти соцопитування чи кумедний тест. Але головне, акцентують редакторки сайту, що в основі «Вікна ТВ» лежить неабияка важлива соціальна місія. Формувати спільні цінності, щоб ми розуміли, куди ми йдемо, щоб ми вчилися екологічно мислити, щоб ми вчили своїх дітей, наприклад, тій же сексуальній освіті, щоб ми говорили на ті теми, які зараз є табуйованими. У нас буде багато такого матеріалу, про який чомусь зараз не говорять, але ми маємо це зробити.
Читати «Вікна ТВ» зручно з будь-якого гаджета. На сайті можна переглянути сюжети журналістів і повні випуски новин. Зробити це можна і на Ютубі «Вікон». Там, до слова, теж виходять ексклюзивні матеріали. От у нас є чудовий проект на Ютубі, який називається «За вікнами». Його веде Яна Брензей. Ми запустили його самі на базі Ютуб-каналу «Вікна новини». Тож, читайте «Вікна.ТВ», дивіться нас у Ютубі, ставте пальці догори і... Підписуйтесь на Ютуб-канал. Аліна Матвійчук, Максим Костенко, програма «Вікна». Коментарі пишіть, хороші. СТБ. Доєднуйтеся. Гарного вечора.